Олеже, заступник генпрокурора Євген Єнін, він написав, що будуть подання нові на зняття недоторканності з нардепів після того, як змінять регламент, щоб, мовляв, нардепи не могли втекти. Як ви можете це прокоментувати? Я казав і кажу, призначення Луценка генеральним прокурором – це була стратегічна помилка, неприпустима помилка, так само, як і помилка призначення Шокіна генеральним прокурором. Я президенту Порошенку, шановному, про це в очі казав. Я вважаю абсолютно неприпустимим родство, кумовство і так далі. Сьогодні я зараз прийшов із кабінету, де звільнив мою помічницю, яка зі мною працювала 5 років, Ірину Гусак. Знаєте, за що я її звільнив? За те, що вона за моєю спиною на роботу у фракцію, в секретаріат, узяла свого рідного брата і рідну сестру свого чоловіка. Я виріс з дідома з інтерната. Я сам цього в житті добивався. Свою помічницю я взяв з вулиці просту дівчину з Луганщини, і вона 5 років у мене працювала. І всі, хто в мене працюють, це люди без блату. І тому, коли хтось тягне своїх родичів, то я звільнив свою помічницю, яка працювала в мене 5 років. Я вважаю, що президент Порошенко мав би робити точно так же. Ніякого кумовства, ніякого родства, ніякого непотизму, тому що ти забираєш роботу у сільських дітей, ти забираєш роботу в сироти, ти забираєш роботу в талановитих дітей, які не можуть себе реалізувати, тому що у них немає волохатої руки, тому що в них немає чи президента Порошенка, чи як моя помічниця Ірина Гусак. Тому я вважаю, що генеральний прокуратурою мають керувати, по-перше, люди, не пов'язані родством, по-друге, політично не заангажовані, по-третє, потрібна реальна реформа органів прокуратури, тому що жоден інвестор не прийде в Україну, коли політично ангажовані правоохоронні органи, коли немає незалежного суду, коли призначають по ступені родства, а не по професійним якостям. Щодо подань Генеральної прокуратури на затримання, на арешт народних депутатів, на зняття недоторканності, влада це робить по відношенню до нас. Увесь серпень місяць ми ходили до прокуратури на допити по вигаданих справах. Нам так само погрожують внесенням подання на наших депутатів, тому що ми є в опозиції, тому що ми критикуємо владу, тому що ми пропонуємо громадянам альтернативу, і за це нас переслідують. Тому я не виключаю в тому числі подань Генеральної прокуратури на наших депутатів. Почули Олега Ляшка.